І будемо рухатися далі. Будемо говорити про от те, що про що питаємо і вас. Власне, законодавчої заборони виїжджати за кордон нині немає. Про це в етері 4 каналу заявив Павло Кравчук, експерт громадської організації «Європа без бар'єрів». Далі пряма мова. Коли часто говорять про заборону виїжджати за кордон, це не зовсім правильна інтерпретація, тому що про законодавчу заборону як таку не йдеться. Йдеться швидше про, ну, якщо грубо сказати, вставляння палки в колеса або там намагання обмежити можливість виїзду за кордон за допомогою різних адміністративних рішень. Коли йдеться про виїзд за кордон, то це повинно вирішувати сама людина, а не уряд країни, навіть в такій ситуації, як зараз. Тим часом на західному кордоні карантин відкрив ще один бізнес. Тепер, аби потрапити в Україну з Польщі, потрібно заплатити 320 гривень. А виїхати за кордон коштує близько 2000. Такі тарифи встановили приватні перевізники на пунктах пропуску на Львівщині. Їх запросили, оскільки пішохідний перехід кордону заборонили, а безплатних автобусів, які організувала місцева влада і рятувальники, не вистачає. Адже потік людей від кінця березня суттєво зріс. Між тим, прикордонники заявляють, вимагати гроші незаконно. Ну і про це поговоримо з власником компанії з міжнародного працевлаштування Grammy Personal Євгеном Кириченком. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Євгене, доброго дня вам. Вітаємо вас в етері 4-го. Добрий день. Ну от ми сьогодні протягом дня запитуємо у наших глядачів думку, як вони ставляться до заборони виїжджати за кордон для працевлаштування, на заробітки. Ну от бачимо, принаймні, що станом на зараз, дві третини наших глядачів вважають, що це є порушенням їхніх прав. І одна третина приблизно вважає про те, що це абсолютно виправданий захід для того, аби перешкодити розповсюдженню пандемії. Яка ваша думка з цього приводу і як це може вплинути на вашу діяльність? Я хочу сказати з точки зрення бізнесу, польського бізнесу і скажімо так, відстоює інтереси працівників. В Польщі є необхідність в робочих із України. Работники из Украины уже на данный момент, просидя полтора месяца в Украине, им просто необходимы просто-навсего деньги для жизни. Им и их семьям. Украине, как государству, тоже, в принципе, нужны эти полтора миллиарда долларов в месяц, которые они получают благодаря зарубичанам. И я считаю, что тот хаос, который сейчас творится с закрытием границ, с чартерными рейсами и вот, как вы показали только что, с махинациями на границе, это все результат ограничения прав и свободы людей. На вашу думку, ну от мотивують це наші урядовці тим, що все ж таки треба, ну по-перше, якось людей залишити, аби вони працювали всередині країни і нарощували наш валовий внутрішній продукт. Ну і говорять про те, аби не було оцієї інфільтрації коронавірусу. Наскільки, як ви вважаєте, це прийнятні аргументи? Я вважаю, що перший аргумент неприємний. Люди залишаться в Україні, якщо буде робота, і вони зможуть прокормити свої сім'ї. Такого в данный момент в общей массе нету. Малый и средний бизнес закрыт и не имеет средств для существования. Второе – беспокойство о людях. С одной стороны, правительство беспокоится о здоровье людей, а с другой стороны, по 80 человек пересекают в автобусе, как вы только что показывали в репортаже, по 80 человек перевозят в автобусе. Либо летит самолет, полный набитый людьми, вот как улетел в Финляндию. То есть я считаю, что уже пришло время, когда нужно открыть как раз все кордоны, открыть авиасполучение, чтобы люди могли с дотриманием санитарных каких-то норм спокойно пересекать границы. Тогда и скопчения людей будет меньше на границах, если они все будут работать. И еще раз, как вы говорили, я считаю, что это очень неправильно ограничивать права и, скажем так, и свободы людей. Это неправильно. А якщо говорити от про Польщу, яку ви згадували, станом на зараз, які професії є найбільш затребуваними, яку роботу пропонують українцям польські компанії і, власне, який рівень оплати? Рівень оплати як був, так і залишився. Зараз дуже сильно востребовані працівники, сезонні працівники, але також і вся продукція,
все сферы, в принципе, декларируют потребность, и чем дальше, тем больше потребность в людях. Тем более как раз в тех, что уехали. В нашей компании выехало где-то от 5 до 7% людей, и как раз вот для них места держат, их ждут, и ждут, когда закончится, ну, скажем так, когда будет возможность их приезда в Польшу. Дякуємо, пане Євгене, спасибі, що включилися, що розповіли ситуацію от станом на зараз. Будемо і далі зв'язуватися з вами, запитувати, як розвивається ця ситуація. Євген Кириченко, власник компанії з міжнародного працевлаштування Gremi Personal, послухали ми його. Ну і будемо повертатися до роботи Верховної Ради. Давайте послухаємо, про яке питання.